Нещодавно на Черкащині визначили переможців обласного етапу «Учитель року 2024». Серед них і четверо освітян Сміли. Їх запросили на сесію Смілянської міської ради. В цьому року конкурс «Учитель року» проходив по 4 номінаціях. Це українська мова, образотворче мистецтво, фізика та географія. І ось нещодавно завершився перший обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року», куди потрапили 12 найкращих вчителів Черкаської області. І дуже приємно, що серед цих 12 вчителів 4 педагоги від міста Сміли. Це ще раз показує велику конкурентну спроможність освітян нашого міста. Шановні колеги, я вас вітаю з вашою перемогою. В першу чергу вам бажаю успіхів, здоров'я і дякую вам за те, що ви виховуєте дітей. Дякую за те, що ви даєте їм знання і приймаєте участь у конкурсі. Грошові сертифікати переможцям міський голова Сергій Ананко вручив особисто. Сертифікат Волошиній Марії Сергіївні, вчителю фізики Смілянського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа першого ступеня гімназії імені сенатора за третє місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу. Сертифікат вручається Чуйко Ользі В'ячеславівні, вчителю фізики навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 3 колегіум за друге місце в обласному етапі. Вітаємо. Сертифікат вручається Кільчевській Ользі Вікторівні, учителю географії Смілянського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа першого ступеня, гімназія імені сенатора, за друге місце в обласному етапі. І нарешті основна переможниця, яка надалі буде представляти вже тепер Черкащину на всеукраїнському етапі, це Даушкіна Анна Васильівна, вчитель географії Смілянського навчально-виховного комплексу, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 15, за перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2024». Ці педагоги Сміли створюють позитивний імідж нашого міста на рівні області і України.